Роман Котов готується до чергового польоту. Спортсмен приїхав з Києва, займається парапланеризмом понад 17 років. За цей період брав участь у змаганнях в Україні та за кордоном. В Україні Карпати, Крим, за кордоном трішки там Індія, Македонія. Ну, як, вже 17 років, звісно, емоції тільки самі найкращі. Раніше це взагалі був просто отвал башки. Зараз просто задоволення. З екшн-камерою на шоломі завжди стрибає Євген Мицькан. Спортсмен з Львівщини займається парапланеризмом близько 4 років. Каже, у змаганнях на горі Гимба бере участь вдруге поспіль. Як вам саме ця локація? Дуже гарно. І термічна, і погода, як ви бачите, ну така більш-менш. Хотілося б краще, ну то, що є, то є. Розкажіть, що найскладніше у цьому виді спорту? Взльот і посадка. Угу. Да, це саме таке. Тобто приборкати, власне, вітер, так? Це найважче? Ну, да. Стежать за безпекою під час змагань закарпатські рятувальники. Наразі ніхто із спортсменів протягом 4 днів змагань не травмовувався. Ситуація може бути різна. Надаємо різну допомогу. Може сісти парапланерист, цей пілот, може сісти на дерево. Є в нас вірьовки, джумари, карабіни. Відстежуємо і маємо з ними радіозв'язок. І мусимо добратися до постраждалого. Якщо він зламає ногу, не дай Бог, або травмує плече, або доправляємо до вниз, до підніжжя гори. Директорка змагань Божена Баган показує пункти на карті, які мають пролетіти спортсмени. Загальна відстань понад 60 кілометрів. Прилади, які є в кожного учасника, фіксують їхній маршрут. І по тих точках в відповідному порядку пілоти повинні на сьогоднішній день пройти певний маршрут. Значить, порядок точок міняти не можна. Є також обмеження по висоті, тобто хмари залітати теж не можна. Хто перший прилетить на фініш, той фактично є переможець. Змагання «Боржава Forever» триватимуть до 16 серпня. Олександр Курта, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.